Добрий вечір, шановні пані і панове. Розпочинаємо нашу сьогоднішню хайку-майстерку. Я називаюся Левко Довган. І насамперед дякую Львівському муніципальному мистецькому центру за можливість зробити сьогодні цей захід тут. І дякую всім вам за те, що ви знайшли час і прийшли, щоб трошки поговорити про хайку і, сподіваюся, так само скласти свої хайку. І сьогоднішня наша зустріч буде складатися з двох частин. Тобто з частини теоретичної, частини практичної, як то можна було очікувати. Сподіваюся, що теоретична займе менше часу, ніж практична, але зрештою побачимо. Тобто наскільки це буде цікаво слухати про якісь теоретичні речі, про речі, пов'язані з особливостями жанру, про історію і таке інше. Хоча хочу насамперед сказати, що я не є японістом, тобто я не є людиною, яка занурена дуже глибоко у японську культуру, тобто я складаю хайку. Ось, тобто очевидно, що це неможливо без хоча б якогось мінімального вивчення цього матеріалу, але в кожному разі я вважаю себе цілком західною людиною, яка водночас працює в цьому японському жанрі, і який мені дуже подобається, і інколи вдається складати хайку, які приносять мені радість, скажімо так. Я з вашого дозволу, якщо можна, я буду сидіти. Перед тим, як перейти до власне теоретичної частини чи розповіді про жанр хайку, про його походження, про визначних стовпів цього жанру, кілька слів про себе. Я народився у Франківську, там, зрештою, і завершив свої студії, Прикарпатський університет. Там, правда, така відбулася цікава трансформація, що вступав я ще до Франківського педінституту, а закінчував вже Прикарпатський університет. Тобто це був такий час, коли вищі змінювали свої назви. І, тобто, закінчив я вже заклад з університетським дипломом. Це, може, так трохи було неочікувано дивно. В кожному разі, свого часу я переїхав до Львова, вже більше як 20 років я живу у Львові. Ось моя сфера професійної діяльності – це консультування, тренінги, трохи промоція, трохи копірайтинг. Тобто, фактично, більше 25 років я працюю в середовищі громадських організацій, для громадських організацій, скажімо так, під брендами громадських організацій. Товариство «Лева», відомого у Львові, Західноукраїнського ресурсного центру. Трошки менше працюю як фрілансер. В кожному разі, моя повсякденна робота – це не література. Тобто я не займаюся літературою професійно. Ось це якась така порція свіжого повітря, яку собі деколи можеш дозволити. З хайку я почав зближуватися десь років, напевне, 5-6 тому, хоча я час від часу цікавився цим жанром, але так, щоб починати складати самому, то десь, напевно, років 5 тому. І не можу сказати, звідки взявся цей інтерес і чому. Очевидно, що там щось склалося. Якісь пазли склалися між хайку і тим способом мого бачення, думання. В кожному разі, у 18-му році мені вдалося видати збірочку, яка називається «49 хайку». Вона вийшла фактично в 19-му, але там надруковано 18-й, бо це були останні дні року, грудня 18-го року. Ось я ніколи не думав, що я буду видавати якісь збірки. Але якось так склалося, що почавши публікувати хайку у Фейсбуці, там почув зворотній зв'язок від людей, з якими я спілкуюся, і імпульс до того, щоб спробувати видати.
Зараз, коли там дивишся критично на ці речі, які тут поміщені, розумієш, що не всі хайку, напевно, зараз би давав до друку, бо деякі не є класичними хайку з огляду на всі канони жанру. Ось. Хоча деякі, як на мене, вдалися. В кожному разі, наступна річ, яку я мав би сказати, бо це якби був такий поштовх, чому ця подія сьогодні відбувається. Можна по-різному ставитися до конкурсів серед хайдзінів, тобто людей, які пишуть хайку. Цих конкурсів відбувається дуже багато. Ось, і є хайдзіни, які принципово не беруть участь в цих конкурсах, тобто, бо не ставлять собі це за мету з кимось змагатися. А є частина з них, хто бере участь в конкурсах. Тобто я вирішив спробувати свої сили, і цих конкурсів, щоб ви розуміли, є насправді дуже багато. Це десятки, якщо говорити про Японію тільки, то це десятки конкурсів. Якщо говорити про світ, то це, напевно, там сотні. Не можу зараз там оперувати цифрами. В кожному разі, там на одному з конкурсів в японському місті Кумамото цього року мій хайку отримав гран-прі. І це було певною несподіванкою для мене. Тобто, бо я подавався на той конкурс кілька років, здається, 2 або 3 роки, і якось без особливого успіху, а цього року зразу якось так. І там мої друзі, які довідалися про це, сказали, ну, чоловіче, треба в мистецькому центрі хоча б там прийти і розповісти про це, і зробити якийсь захід, якийсь вечір. Ну, в кожному разі, так склалося, що зараз ми тут. Ось, якщо і про себе, напевно, вже досить, там, і про свої хайку-спроби, тепер більше, напевне, про хайку як про жанр, як про явище культурне, про те, звідки взялися хайку і хто їх писав. Напевно, якщо ви прийшли сюди, то, напевно, ви знаєте, можливо, більше від мене, але в кожному разі там я дозволю собі ще згадати якісь такі базові речі, які стосуються жанру хайку, перед тим, як перейти до, власне, складання хайку. Хайку, вважається, що хайку, ну, свого часу відділилися від танка. Тобто, якщо хайку це 5-7-5, і наша майстерка називається 5-7-5, тобто, чому 5-7-5? Бо класичний хайку це є 5 складів, 7 складів і знову 5 складів. Тобто, це є так званий тривірш, це неримований тривірш, лірично-філософського змісту, зазвичай, який от складається з оцих 17 складів. Хоча, забігаючи наперед, треба сказати, що дотримання цієї схеми вже давно не є якимось там обов'язковим, там must have і чимось таким, що різко відмежовує там, відповідно, там вірш, де буде 5-7-6, чи, наприклад, там 4-7-5 від хайку. Сам Бусон, тобто там батько-фундатор, ну не батько-фундатор, але людина, яка фактично перетворила чи трансформувала жанр хайку з таких, я би сказав, комічних, часто таких легковажних віршів у самостійний жанр лірико-філософської поезії. Вважається, що сам Бусон також він вже відступав від цієї схеми 5-7-5, хоча вона завжди є якби такою рамкою, на яку орієнтуються всі люди, які пишуть хайку. Хоча не обов'язково дотримуються. Деякі конкурси навіть побудовані так, що є вимога, наприклад, дотримуватися класичної схеми. Деякі конкурси не вимагають цього. Тобто це залежить від, не знаю, очевидно, від того, там, хто складає правила, хто є в журі, яке бачення тих робіт, які вони хочуть там отримати на конкурсі, таке інше. В кожному разі, як я вже сказав, хайку – це один із двох ключових жанрів японської класичної поезії. Тобто один з них – танка, другий з них – хайку. Тобто якщо брати їхні розміри, то танка трохи довший за хайку. Тобто хайку – це 3 рядки, 5-7-5,
А танка це 5 рядків, 5-7, 5-7-7. Тобто така схема танка. Причому, що різниця не тільки у строфічній формулі, але різниця так само у цьому жанровому якби наповненні і в вимогах до танка і до хайку. Тобто, коли, наприклад, український поет, коли він хоче писати, не знаю, про кохання, то для нього не важливо, який розмір вибирати. Чи писати білим віршем, чи писати римованим віршем, ямбом, хореєм, немає значення. Тобто важливо передати свою емоцію, важливо заразити цією емоцією читача, дати пережити читачеві те, що ти переживаєш. Натомість в японській поезії є доволі жорсткі вимоги стосовно того, які вірші можна якими жанрами писати. Тобто, наприклад, класично вважається, що жанр танка – це є жанр віршів про кохання. Не тільки, але в тому числі. Натомість хайку не пишуть про кохання. Тобто є певні теми, на які хайку не складають. Тобто хайку не складають про кохання, хайку не складають про політику. Хайку зараз з'явилися суспільно, скажімо так, суспільно значимі, суспільно гострі і так далі. Але класично хайку – це лірико-філософська поезія, ще про неї там інколи говорять пейзажна поезія, або на початку 20-го століття, в кінці 19-го, на початку 20-го століття був такий рух в тому напрямку, що, вірніше, були спроби якби характеризувати хайку як скетчі, такі замальовки словами. Тобто передача дійсності як художник, але не пензлем, там, не пером, тушшю, а словами. Тобто Масаока Сікі, про якого я там згодом ще згадаю, він, власне, був автором тої ідеї, що це скетч, це такий ескіз, що хайку – це такий ескіз, який передає реальність, передає якісь речі, які ми бачимо довкола себе, тобто там природу, я не знаю, там якихось та птахів, комах і таке інше. В кожному разі, власне, Масаока Сікі вже згадуваний, бо підказує мені презентація, бо дуже часто якби вживається термін хокку. Натомість, якщо бути вже таким ретельним і бути уважним до термінів, то термін хокку вийшов з ужитку в кінці 19-го, на початку 20-го століття в Японії. І, власне, Масаока Сікі, один з теоретиків хайку, він запропонував вживати термін хайку замість хокку, і від того часу хокку не використовується на означення, власне, цього три вірша, а, власне, тільки хайку. Бо первинно, ще в часи басьо, в 17 столітті, назва використовувалася хокку, а не хайку. Ну і, власне, цей слайд – це про те, хоча це не є якби пояснення єдине, це одна із версій, причому це версія, яка належить японській дослідниці поезії Такахасі Дзюнко. Чому власне 5-7-5? От чому так коротко і чому, власне, така кількість складів? Ну, по-перше, вона вважає, що більшість японських слів є дво або три складові, і тому вони легко утворюють п'ятискладові або семискладові сполучення. Тобто тут питання з фонетикою, тобто як ви чуєте ці слова. І якщо говорити це про фонетику, якщо говорити про візуальне сприйняття, то вважається, що сполучення з непарною кількістю складів візуально здаються стійкішими. Тобто хайку можуть записуватися в рядок, можуть записуватися в стовпчик. Тобто і тут є така, якщо візуально, є така асиметрія. Посередині стовпчик є довший, і з двох боків є два коротші стовпчики. 5 складів, 7 складів, 5 складів. Тобто тут є багато речей, які, напевне, людина європейська, людина західна, напевно, не зможе осягнути без занурення у японську культуру, взагалі у культуру східну. Бо мільйони людей, які пишуть хайку на Заході, скажімо так, вживемо цей загальний термін, тобто для них в першу чергу це є вірш, який складається з 5, 7, 5 складів. Трирядковий вірш 5-7-5. Для них це в першу чергу якби є таким якби критерієм. Не можна цього минути, бо не знаючи цього, важко зрозуміти хайку. Тобто хайку безпосередньо пов'язаний
вірш хайку, жанр хайку пов'язаний з дзен-буддизмом. Тобто він виник на ґрунті дзен-буддизму. І Мацуо Басьо, тобто фактично один з, ну, можна сказати, якби найзнаковіша фігура у світі хайку, так? Тобто він також був послідовником дзен-буддизму. І тому класичні хайку – це є споглядання за природою, це є намагання, це є медитація, це якби надання уваги дрібницям, деталям, там, кожній комашці. І тому дуже часто в хайку ви можете зустріти там і комариків, і мух, і цикад, і найменші краплинки, роси, які стікають по листку. Тобто все це бере своє начало, це є джерелом дзен-буддизм. І тому, тому хайку класичні, вони є такими. Тобто вони є про природу і про споглядання природи, і про розчинення в природі. Це вже якщо занурюватися у дзен. Власне, Мацуо Басьо там в одній з своїх там праць, яких він написав багатько, сказав, що істина в тому, що ти бачиш і відчуваєш. Почуття пережити поетом стає віршем, і саме в цьому полягає істина поезії. Тобто ти бачиш красу природи, ти бачиш якийсь, я не знаю, якийсь елемент цього світу, і ти намагаєшся побачити його гарні сторони. Ти намагаєшся якби сказати про нього лаконічно і сказати про нього красиво, і відповідно ти твориш якесь відображення цього мікросвіту у своєму вірші, цієї краплі, яка спадає по листочку, цієї бабки, яка злітає з очеретини, чи там цього метелика, який там торкається крильцем і так далі. Тобто це є власне речі, які закорінені в дзен-буддизмі. Якщо говорити про естетику хайку, то там на презентації ви бачите 6 таких якби стовпів естетичних, на яких базується хайку. Там я не буду там багато жонглювати термінами, бо якраз я вже сказав, я не є японістом, але що насправді є важливо, якщо розтлумачити це, що спробувати це розтлумачити в хайку. Це легкість і простота. Тобто, насправді, добрий хайку має відчуватися неймовірно легким і дуже простим. Тобто, простота – це один з критеріїв доброго хайку. Так само, фактично, всі класичні хайку, вони мають відбиток такого екзистенційного суму, якогось такого жалю, навіть не жалю, а якоїсь такої там печалі, туги, бентеги. Тобто, в українській мові багато є синонімів цього стану. Якби те, що породжується розумінням скінченності життя. Тобто ти усвідомлюєш цю скінченність, ти усвідомлюєш це проминання, і ти намагаєшся це якимось чином фіксувати в своїх хайку. Так. Англійською. І так само один із цих естетичних стовпів – це так зване сіорі або ж зблякнення, змарніння, в'янення. Тобто в багатьох хайку можна класичних хайку, знову таки, бо класичні хайку – це там природа, споглядання, медитація, лірико-філософські речі. Там дуже багато образів, які нагадують асоціації, пов'язані з старінням, з часом, який минув, з минущістю, власне. Оце принцип сіорі, власне, який дослівно означає збляклий, зів'ялий, в'янути, в'янення. І ще одна річ, про яку я особливо хотів би згадати, це ніоїдзуки, це принцип пошуку слів, які би викликали у читача асоціації, які, як би то сказати, тобто цей термін означає надання аромату. Це так, якби ви нюхаєте вірш,
І ви відчуваєте, от ви прочитали цей вірш, і так якби відчули запах хризантеми, відчули запах там троянди, відчули запах зів'ялого листя, відчули запах, не знаю, там розчавленої полуниці. Ось це, оця та штука, яку рекомендував шукати басьок, коли ви складаєте хайку. Тобто, умовно кажучи, як би сказали там зараз копірайтери, запаковувати в цей текстик, в цей хайку такі слова, які при контакті з читачем, чи коли читач буде контактувати з ними, викликали запах, якісь відчували не просто асоціації, але ви відчували ці от штуки, про які пише автор. І це насправді є складна штука, бо 5-7-5, тобто насправді у вас дуже мало слів. Але водночас вам треба підібрати такі слова, які дозволять читачеві дати понюхати цю троянду, про яку ви пишете, цю, не знаю, там полуницю, цю там, я не знаю, вишню, неважливо, цю солоний вітер морський і так далі. Ще одна річ, яка це вже буде з теорією, вже завершувати буду. Хайку, добрий хайку повинен передавати певну напруженість, певну таку біполярність, якщо так можна сказати. Хайку зазвичай складається з двох частин. Ви скажете, нічого собі, тобто там три рядки, а ще й дві частини. Класично так повинно бути. Тобто в хайку якби є оцей розділ між цими двома. Між двома частинами це може бути або відповідно після першого рядка, або після другого рядка. Тобто перший рядок, вступ якийсь, і потім якась опозиція, якась штука, яка контрастує з цим. Або навпаки, перші два рядки, і потім несподівано третій рядок, який якби опонує до цих двох попередніх рядків. Можливо, опонує це не те слово, але оцей елемент внутрішньої напруженості, і він, власне, додає динамічності доброму хайку. Якщо говорити, знов-таки, про класичні хайку, про ті, які складалися про природу, то в них важливим було використовувати так звані сезонні слова. Японською вони називаються кіго. Тобто це слово, яке, прочитавши яке, читач розуміє, про яку пору року йде мова. Там, наприклад, хризантема – це осінь. Там, не знаю, якщо б ми написали про лісок, це означає, що там про весну. Якщо б ми написали там, не знаю, полуниця, то про літо, про раннє літо чи про пізню весну. От, і в класичних хайку, власне, це використання цього кігу було дуже важливим, мало що не обов'язковим. Так само люди, які складають хайку, вони там мають різні бачення стосовно так званого ріжучого слова або кіредзі. Тобто це ніби слово, яке розрізає оце хайку на дві частини. Це те, про що я говорив. Тобто є дві частини, які між собою входять в певну напругу. Хоча дослідники, зокрема Іван Бондаренко, тобто дуже відомий японіст і людина, яка досліджує японську поезію, він пише, що насправді це кіредзі не є аж таким важливим і не варто його шукати в кожному хайку, бо це інколи може бути просто слово, яке хайдзін, там, японський хайдзін додає для того, щоб там отримати необхідну кількість цих складів. Тобто неважливо так на нього звертати увагу і шукати ці ріжучі слова. Але от оця внутрішня напруженість, оця якби біполярність хайку, це річ, яка дійсно присутня. І вона присутня у всіх добрих хайку. Після того, коли я вже там, напевно, заговорив вас з тими теоретичними штуками, кілька хайку найвідоміших майстрів хайку, тобто про них можна трошки окремо більше сказати. Мацуо Басьо, про якого я згадував, який є, там, діти вчать його в школі на уроках зарубіжної літератури. Ось, це 17 століття, це друга половина 17 століття. Людина, яка фактично другу половину свого життя провела в мандрах. Тобто це таке, якщо ми говорили, могли собі дозволити таке сковородинівство.
ось не прив'язана там до сім'ї, до побуту, до якихось турбот, які людину прив'язують до землі, і відповідно надзвичайно багато, я би не сказав надзвичайно багато хайку, бо якраз Басьо не був таким плідним на хайку, але дуже багато праць про хайку, тобто про поезію. Не тільки про хайку. І тому Мацуо Басьо, ну, це такий стовп фактично, якщо йде мова про класичні японські хайку. І не тільки за кількістю власне тексту, кількістю хайку, а за певною теорією про хайку. І він мав свою школу, відповідно, там учні записували те, що він розповідав, тобто видавали вже потім після його смерті. Так само, до речі, як було зі Сковородою, там я не випадково про це сковородинівство згадав. Ну ось третій хайку, який тут на цій презентації, вважається одним з шедеврів Мацуо Басьо. «Засохла гілка, крука притулок, осінній вечір». Тобто, здавалось би, неймовірно прості слова. Тобто навіть, я би сказав, банально прості слова. Але тут є дуже багато, в кожному слові запаковано дуже багато сенсу. І дуже багато, якби, образ насправді є дуже сильний, який апелює там, ну, в першу чергу до плинності часу, до старіння, до осені, до пори, коли, напевно, незатишно, круг. Також якісь не найкращі асоціації. Тобто хайку, який, я, можливо, не впевнений, чи є в шкільній програмі, але думаю, що він є в шкільній програмі. Дуже образний хайку, обвивши линви дикий виноград, мосту висячому своє життя довірив. Тобто, насправді, надання властивостей рослині, які не притаманні, тобто симбіоз винограду, дикого винограду і моста. І тут якби міст стає опорою для винограду. І тут якби апеляція до певних людських речей, до людської поведінки. І насправді також хайку, який там є серед таких хрестоматійних. Ну і хайку про ворону, яка, здавалось би, ворона, яка викликає негативні асоціації, яка там, можливо, спати не дає, можливо, там ще якісь інші речі. Але коли зранку випав сніг, і, напевно, цей контраст між кольором ворони, можливо, не знаю, що ще тоді побачив, почув Басьо, дозволив йому сказати те, що ця ворона, яка всім обридла, можливо, це був вечір, можливо, він хайку це склав тоді перед тим, як цей перший сніг випав. І було болото, було брудно, було сиро. І тут була ця ворона, яка каркала, не давала спати. Я не знаю, я фантазую собі зараз. І тут випав перший сніг, і ця сама ворона вже виглядає зовсім вже. Так виглядає для Басьо зовсім по-іншому. Йосабу Сон – це, ну, фактично послідовник Басьо. І Масаока Сікі, згадуваний вже, якого я ще зараз згадаю, він коли на початку 20-го століття, він якби дуже, дуже жваво якби вів дискусію про реформування хайку, і це він запропонував, власне, хайку трактувати як ескіз. Взагалі він пропонував надати хайку особливого статусу, тобто визнавати хайку особливим видом мистецтва, не просто жанром поезії, а визнавати хайку особливим видом мистецтва на рівні з живописом, наприклад. Ось, то Мацуо Басьо, Масаока Сікі, перепрошую, він критикував Басьо, натомість говорив, що неперевершеним майстром хайку, ну, очевидно, в розумінні того зразкового хайку для Масаока Сікі, це Йосабу Сон. Йосабу Сон був більше художником, ніж хайдзіном, але і хайдзіном також тоді, зрештою, в той час люди ці речі поєднували. І в нього, насправді, є так само дуже багато шедевральних хайку. І деколи
ти читаєш ці речі, і ти думаєш, як можна, ну, як можна про це написати вірш, і як можна цю красу побачити. Ну, здавалось би, там равлик там повзе по доріжці равлик. І Бьоса Бусон написав: рогатий равлик рухається так, неначе ієрогліфи виводить. Тобто якийсь такий образ абсолютно зовсім несподіваний і неочікуваний, але водночас дуже японський. Так? Тобто, і тому хайку так само дуже відомий. Ну і цей хайку про старіння жаб, він неймовірно так само відомий, і також в багатьох підручниках. Осіннє листя падає з дерев, старіють жаби у ставку старому. Тобто тут теж тема якби проминання, старіння, якби минущості. Образ жаби, ставок старий, тобто ставок старий, і ці жаби, які в ньому живуть, також, виявляється, старіють. І на фоні осені, тому що в цей став ще опадають листя, і відповідно це створює картину якоїсь такої меланхолії, минущості, старіння, проминання. Ну і півонія, тобто півонія опала, пелюстки по два, по три на землю уляглися. Тобто, ну, здавалось би, опали пелюстки з півонії. І що з того? Це ж якби нормальний процес, тобто відмирання цієї квітки. Але Йоса Бусон складає хайку. І це хайку, як на мене, так само шедевральні. Півонія опала, пелюстки по два, по три на землю опустились. Це означає, що він, очевидно, спостерігав за тим, як ці пелюстки опадають. Бо він пише: пелюстки по два, по три на землю опустились. Тобто, очевидно, це була якась така глибока медитація, спостерігання за тим, як ці пелюстки опадають на землю. Подібний хайку, я вже не пригадаю, чи це Бусон, чи це Кобаясі Іса, є про павловнію. Ви знаєте, які листя в павловнії? Це східне дерево з такими величезними листками, але там один листок, напевно, як півспинки цього крісла. І хайку звучить приблизно так: листок павловнії, листок павловнії в промінні сонця повільно опадає. Це той самий стан, очевидно, який переживав Бусон, пишучи про півонію. Тобто це ти дивишся на це дерево, чекаєш цього моменту відривання цього листка, як на нього падає проміння сонця, і цей листок повільно падає на землю. Ось така от медитація, яка потім стає хайку. Кобаясі Іса – це один з цих, з цієї трійки дуже відомої японських хайдзінів. Тобто вони фактично жили один за одним. Басьо помер десь, здається, в 1694 році. Потім Бусон – це вже трошки пізніше, це початок 18 століття. І Кобаясі Іса – це також приблизно той самий час, це 18 століття. І тут, наприклад, перший хайку – це контраст. Який красивий паперовий змій шугнув у небо над житлом убогим. Тобто теж спостереження за тим, як, очевидно, там якісь діти запускають паперового змія, а паперові змії на сході це доволі така популярна розвага і популярна іграшка. І, очевидно, цей змій був яскравим, очевидно, він був доволі красивим. І поет побачив контраст між красою цього змія, між, напевно, його, я не знаю, якимось гармонійним підняттям у небо і тим дахом якоїсь вбогої хатини, над якою він злетів. І з'явився ось такий хайку. Третій хайку, я так само його неймовірно люблю, ну, муравлику потихесеньку підіймайся на Фудзіяму. Тобто тут, тобто ви розумієте, з чим бавиться поет. Тобто швидкість равлика і Фудзіяма. Тобто височезна гора Фудзіяма, раз, з другого боку символ для кожного японця, там священний, сакральний і так далі, і цей равлик, який повзе неймовірно повільно. І Кобаясі Іса каже: ну, муравлику потихесеньку підіймайся на Фудзіяму. Тобто кожен японець здійснює сходження на Фудзіяму. І цей равлик, очевидно, як і все живе, також в уяві Іси підійметься колись, можливо, на цю Фудзіяму. Але можна тільки застановитися, там, як би це мало виглядати, скільки часу це мало би тривати. І хайку так само неймовірний. А цей, що посередині, я навмисно його тут помістив, бо тут якби контраст між якби образом такої
надзвичайно поетизованої пташки, але водночас якби зразу третій рядок нам показує, що ця пташка так само є частина природнього світу, яка окрім такого високого і красивого, характеризується ще і таким дуже природнім. Ну і соловейко, обсливовий квіт, запакощені лапки витирає. Тобто сливовий цвіт насправді це не просто цвіт, про який згадує Кобаясі Іса. Це так само дуже важливий символ для японця, бо квітка сакури, там, яка зараз є розкрученим символом нібито Японії, бо так воно і є, але насправді це щось так, як львівська кава, якщо так можна сказати. Тобто це зовсім не заперечує кавові традиції Львова, але це штука, яка працює більше назовні. Натомість японці йдуть милуватися сливовим цвітом. Тобто цвітом сакури окей, але попередньо, там, коли там ще доки ті всі сакури виводилися, і доки там Японія прийшла до тих сакур, то якби цим об'єктом милування була слива, тобто розквітання сливи. І це в багатьох хайку класичних 17-18 століття, власне, не сакура, а слива. І тут соловейко, який співає красиво, яка така поетична, така дуже поетизована птаха, запакощені, загиджені лапки витирає об цвіт сливи. Тобто як він собі дозволяє такі речі? І поет це констатує навіть з якимось таким, ну не те, що може, ну з жалем однозначно, але може навіть з якимось там протестом внутрішнім. Ну, в кожному разі ось такий хайку на контрасті образу дуже поетичного, верніше двох образів, образу соловейка, образу сливового цвіту і якби природнього начала кожного образу і того самого соловейка, що окрім пісні є також ще і інші речі не такі приємні, як його пісні. І Масао Касікі нарешті. Це великий реформатор, ну принаймні людина, яка взялася всерйоз за жанр хайку, власне, як літературознавець, як теоретик, він викладав літературу японську, тобто це людина, яка фактично професійно займалася літературою, на відміну від хайдзінів попередніх згадуваних, бо вони були або там монахами мандрівними, буддистськими художниками, але в жодному разі там не вчили. Тобто вони мали свої школи, але Масао Касікі, але це вже кінець 19-го, початок 20-го століття, це вже модерні часи, Масао Касікі видає журнал про хайку, Масао Касікі видає книжку про басьо, з критикою басьо. І Масао Касікі – це той, власне, хайдзін і теоретик хайку, який пропонував вважати хайку окремим жанром мистецтва. Тобто це дуже висока планка. Не можу сказати, що так воно зараз є, бо все-таки це жанр поезії, але він вважав, що хайку – це настільки оригінальна річ, і це оригінальний культурний набуток, що він має право вважатися окремим різновидом мистецтва взагалі. Ось так от Масао Касікі прожив дуже коротко, він був дуже хворобливим чоловіком, і хоча залишив по собі дуже багато хайку, він був дуже плідним автором. Там, коли говорять про басьо, то басьо там, його кількість хайку там обраховується там сотня, кілька сотень, то Масао Касікі це тисячі чи навіть десятки тисяч. Але якщо виходити з того, що він вважав, що хайку це ескіз, то насправді такі хайку складати трошки легше, бо ти просто фактично словами фіксуєш там те, що ти побачив. Але ніхто не відміняв насправді цієї філософської образності. І в Масао Касікі ось ці два оцих хайку перших, вони про мить, про момент, який зафіксував, за яким, очевидно, спостерігав поет. Я бачив, як замовкла на льоту цикада. Здавалось би, як він міг це зафіксувати, що вона замовкла на льоту. Але він це передав хайку, очевидно, він це відчув, цей момент, коли вона там перелітала з місця на місце, як вона починала летіти, видаючи звуки, а потім ці звуки зникли. А друга тема – це якби тваринний світ і
і поїдання з сильнішими і слабших, перепеля готується схопити бездушна кішка. Це також фіксація миті, яку, очевидно, побачив Сікі, коли чатує кіт, і ось він готується до стрибка за пташкою. Ви, напевно, не раз спостерігали, бачили от цей момент, коли кіт вже згрупувався, вже він готовий от-от стрибнути, і його жертва про це ще не підозрює, або дивиться в інший бік, а кіт вже, і ви розумієте, що це неминуче, так? Тобто, що фактично, ну я не знаю, там 100% може ні, але 90%, що цій пташці вже кінець. І Сікі побачив цей момент і склав хайку про, очевидно, маленьке перепеля, якому не пощастило, бо його побачила кішка і, очевидно, схопила. Ну і третій хайку, там останній з тих, які я хотів там показати, це такий іронічний хайку. Вже навіть жаби і кіт навчилися складати японських віршів. Тобто він, очевидно, говорив про те, що популярність хайку повернулася, бо був час занепаду хайку. Натомість на той час, по-перше, Японія стала відкритою для західного світу, і західний світ зі здивуванням відкривав для себе цю культуру, і, зокрема, жанр хайку. Плюс в самій Японії хайку повернули свою популярність. Зрештою, навіть те, що видавався, що Масаока Сікі почав видавати журнал, який досліджував хайку, це також свідчення про те, що коло читачів і тих, хто писали, почало зростати. І тому він іронічно говорить про те, що, напевно, всі пишуть, всі японські вірші вже вміють складати. І він був, напевно, дивився наперед і бачив тенденції, бо насправді хайку – це жанр, в якому вправляються мільйони людей. В Японії це є просто одна з компонент національної культури. Це є частина спадщини культурної, але це не просто там спадщина, яка збережена і яка шанується. Це спадщина, яка розвивається, яка живе. Тобто це є просто практика. Там, за деякими даними, але це старі дані, там близько 3 мільйонів японців пишуть хайку, але я думаю, що це не актуальна цифра. Тобто в світі не японському хайку так само є неймовірно популярним, тобто є маса хайку-клубів, різних мереж, різного роду асоціацій, відповідно конкурсів, фестивалів. Це дуже популярно є в Північній Америці, тобто Канада, Сполучені Штати Америки. Там цей жанр і дуже є популярний, і дуже багато людей, які пишуть хайку. Так само Західна Європа, Азія, Індія, зокрема, в краях ближчих до нас, то це Балкани. Я не досліджував це питання, не знаю чому, але дуже багато хайдзінів – це, власне, Хорватія, Сербія, Болгарія. В Сербії там навіть виходив журнал «Цвіт сливи», до речі, він так називає. Я не знаю, чи він ще виходить, але він виходить, спеціалізований журнал, в якому друкувалися хайку. Тобто жанр насправді неймовірно популярний і самодостатній. І я би сказав, що хайку, які складають західні люди, вони однозначно відрізняються від хайку, які складають японці, бо це речі, які базуються на різних світоглядах. І коли відбуваються конкурси хайку чи фестивалі хайку, наприклад, в Японії, то є, ну, зрештою, це нормальна практика, тобто є окрема секція для японських авторів і окрема секція для всіх решту. Причому, що там китайські автори, вони є в категорії всіх решту авторів. І коли там читаєш в перекладах якусь теорію японців, власне, то вони періодично пишуть про те, що там західні люди пишуть так, мовляв, там європейці пишуть так, а ми пишемо. Тобто ці речі, які є насправді дуже, дуже різними, і вони відрізняють, напевно, відрізняють хайку, які складають японці. Зрештою, одним з критеріїв доброго хайку
Це Іван Бондаренко, це його теза, він переклав сотні, може, тисячі хайку. І не тільки, він говорить про те, що одним з критеріїв доброго хайку – це є складність перекладу. Тобто, чим складніше перекласти хайку, тим, напевно, він є кращий. Бо стільки в оригінальному японському хайку, так зрештою, як і в іншій кожній мові в поезії, є зашиті дуже багато сенсів, є дуже багато підтекстів, якихось алюзій. Речей, які можуть бути зрозумілі тільки там представникові тієї культури. Тому всі ці переклади, якими ми користуємося тут, це є, ну, часто це є переспіви. Тобто це не є дослівно перекладені хайку, але це переклади, які передають сенс, які передають послання, яке було закладене автором при складанні там того чи іншого хайку. Власне, з теорією, з прикладами все. Тобто я би хотів запропонувати нам зробити наступне. Напевно, присутні з вас тут складаєте хайку. Можливо, якщо хтось не складає, то принаймні знає, що це таке. Я пропоную вам просто зараз спробувати скласти кілька хайку і обмінятися ними тут на голос в нашому цьому колі невеличкому. Для натхнення я маю кілька фотографій, які можна просто... Правда, я не знаю, як би в мене їх там є 6, здається. От я, правда, думаю, як би то зробити так, щоб вони одночасно всі не будуть. Ну, от є така сосна філософська над морем, виноградник. А є такі яблука і жовте листя, є букет троянд на вікні, є тіні на буках в залізних водах наших і базонки за таким стареньким облущеним вікном. Це не означає, що там це якийсь там виключний перелік тем. Рамка – це є 5-7-5, хоча, знов-таки, не обмежуємо себе рамками, але знаємо, що є така формула. Важливіше знати, що це є три рядки, що це є неримована поезія, що це є філософсько-ліричні вірші, що це є такі собі словесні замальовки. Українською, так. Ну, англійською вкрай рідко, але англійською це продиктовано вимогами участі в конкурсах зазвичай. Тобто, тому з'являється вкрай рідко англійською, але англійська, я з нею не є в таких близьких стосунках, щоб я міг багато хайку складати. Це перекладний варіант, так? Так, все одно ж я думаю українською, а потім доводиться перекласти, так. Хоча, якось так. Хоча, знов-таки, якщо йде мова там про дотримання формули, то ж ті склади потім розбігаються, бо там ви собі зробите одну конструкцію українською, англійською, це ж буде зовсім, зовсім по-іншому. Тому є сенс все-таки, якщо потрібно зробити його англійською, чи ви хочете, потрібно все-таки краще конструювати його зразу англійською. Тобто підбирати ті слова і образи англійською зразу, а не робити українською, а потім перекладати, бо... Тобто, кажу, кожен хайку, як зрештою кожний добрий вірш, при перекладі дуже втрачає. А навіть проза, я пам'ятаю, що тільки, по-моєму, про Набокова казали, що він якось одночасно вдало мислив і російською, і англійською. А так, взагалі, завжди переважно кудись перехилялося. Бачите, то важко судити про Набокова чи про якихось інших там геніальних людей, коли не перебуваєш в їхній шкірі, даруйте. Тому я вважаю все-таки, що найкращі вірші, немає значення, чи це хайку, чи не хайку, все одно вони з'являться рідною мовою. Тому що ти її найкраще відчуваєш, ти з нею є в найкращих стосунках, скажімо так. І тому образи передати вдасться найкраще своєю мовою. Ну, я думаю, що японці ж так само найкращі хайку свої складають японською першочергово. Тому якось так.
Тут просто є спокуса, коли починаєш складати хайку, наслідувати класиків. І більше того, якби експлуатувати японські ці символи. І воно природньо, бо це першоджерела фактично. Але хайку це японський жанр, це японський винахід, але хайку не мусить бути тільки на японську тематику. Тобто, це російська, насправді, вона японська, може і китайська. Ну, хайку насправді японський без сумнівів. Без сумнівів, так. Тобто тут важлива лаконічність, образ, глибина образу, простота і от цей стан, якби передача стану цієї проминальності, проминання, минущості. Хоча, знов-таки, це важливо, але зараз люди, які складають хайку, вони набагато є вільніші у правилах, у дотриманні цих правил. Тому кажу, з'явилося багато хайку, таких соціально гострих хайку, і хоча раніше, там десь, ну, фактично до початку ХХ століття, це було, ну, таке свого роду табу, тому що хайку були суто про природу. Ну, я б не сказав, що поезію, ну, по-перше, так, хайку – це ж поетичний жанр, це також поезія. Чому хайку займаються мільйони? Я думаю, що тому, що Японія свого часу доклалася, щоб просувати свою культуру в світі. І це, власне, 20-те століття, я думаю, після Другої світової війни японці зробили багато, щоб про їхню культуру знали, і в тому числі через хайку. Думаю, що так, я не впевнений. А стосовно того, чи мільйонам не вдається просто іншу поезію складати, я думаю, що вдається, чому ні? Просто, розумієте, хайку... Ну от вірш, поетрі, це так якби звучить буденно, а хайку, воно вже звучить якось зовсім по-іншому. Хайку, воно викликає зразу інтерес, а що це таке? А, три рядки, а що це може бути віршем? А ну давай я спробую. І тут якби вже якісь такі з'являються речі, ну не знаю, тобто змагальні, незмагальні. В кожному разі це оригінально. Я думаю, що то оригінальність, це можливо якась там частинка відповіді на ваше запитання. Плюс не забуваємо, що в Європі після того, коли Японія була відкрита для західного світу, це, ну, 19 століття, тобто в світі з'явилася мода на японське. І я думаю, що разом з модою на японське, на інтер'єри, на одяги, на теми, зрештою, чіосан і всякі-всякі інші речі культурні, я думаю, що хайку так само проникло на захід, як така, ну, свого роду екзотика, не побоюсь цього слова. І тому людям це сподобалося і пішло жити далі. А я думаю, що Японія як держава, яка дбає про промоцію своєї культури, вона підживлює інтерес до хайку. Ну, зокрема, наприклад, багаточисленні конкурси хайку – це ніщо інше, як фактично промоція японської культури за кордоном. Японська музика существує? Звичайно. А вона також розвита? Вона, очень хайку напоминає, такі всі самі сцени, теж воно таке все. Ну, дивіться, по-перше, я зовсім не музикознавець, і я тому не хочу про ці речі говорити не фахово, але японська музика інша, можливо, ви знаєте краще, вона просто, це інша мелодика, там інша гармонія, тому я б не сказав, що японська музика така популярна, як хайку. Чому? Ну, тому що вона трошки очевидна, вона звучить по-іншому для західного вуха. А не тому, що от зложити стишок із трьох строф легше, ніж поєднатися? От я думаю, що тут... Перепрошую, там ви почали говорити. Так-так. Ні, я розумію, що в трьох строфах можна глибина там більше, ніж в цьому. І це складніше. Говорять, це найтяжчий жанр – це розказ. Я думаю, що як добру поему, так і добрий хайку скласти є непросто. Очевидно, що зусиль, ну, суто, якщо брати до уваги кількість слів, то так, звичайно, що зусиль, можливо, менше. Але за той час,
коли ти цей образ обмірковуєш і намагаєшся вбрати його в слова, ти можеш написати вже там 2 сторінки чи 3 сторінки прозового тексту, а може деколи і більше. Тому от питання, власне, чи складніше, чи простіше. Я не можу вам якби сказати, чи поставити між поемою і хайку якісь там знаки важче. Це просто інший жанр. Просто інший жанр, він оригінальний. І, ну, як на мене, це така свого роду медитація. Тобто, коли ти читаєш поему, ти там слідкуєш за чим? За римою, там, не знаю, за розвитком. Якщо це поема, тим більше, так, то там історія, розвиваються події. Сюжет, розгортаються події, ти бачиш якісь там, не знаю, кульмінації і так далі, перипетії там героїв, які в цьому беруть участь. А тут ти прочитав, ти подивився, і тебе, якщо це добрий хайку, ти просто зупинився, так, остовпів. Ну нічого собі, невже можна там 17 складами передати отаку глибинну штуку. І ти просто читаєш, і навіть не читаєш, ти просто дивишся на це і медитуєш про те, на що тобі звернув увагу цей поет, цей автор, який склав це хайку. Тобто мені здається, що воно по-різному діє. Хайку і поема діють по-різному на читачів. Знаєте, що для мене зараз було відкриттям? Я себе просто примусила і вже зачитую повсесну книгу про Альберта Ейнштейна. І виявляється, що він якраз мав дістати Нобелівську премію за фотоефект, бо тому що ще ніхто тоді не розумів ці теорії відносності, спеціальні, загальні, то для всіх була terra incognita. Але йому тонко натякнули, що бажано, щоб 10 грудня він все-таки мав нагоду виїхати в Швецію. І він не відмовився від поїздки в Японію. Він все-таки поїхав в Японію, тобто фактично він понехтував майбутню Нобелівську премію. І що найцікавіше, в 90-ті роки, тобто це вже минули роки по його смерті в 55-му році, саме японські перекладачі дали дуже точний переклад того, що він хотів сказати. Тобто зачасту протокол запису того, що він говорив, не несе того смислового навантаження, котре японські перекладачі дали. Оце мене дуже вразило, це я в зносках прочитала, розумієте? Значить, можливо. Це таки висока культура і вміння от донести оцю квінтесенцію, воно працює і в зворотньому напрямку. Ну так, вважається, що японці є лаконічними не тільки в хайку, а взагалі в решті свого життя. І, можливо, вміння дійсно робити есенцію, як ви кажете, квінтесенцію з великої кількості слів – це якісь там особливості національного характеру. Зараз інколи там можна зустріти хайку там з 2 рядків взагалі. Тобто, я кажу, межі настільки зараз лібералізуються, чи ці правила, що там і кількість рядків, в першу чергу кількість складів, якби не стають такою перепоною. Але пам'ятаємо про цю класичну формулу. Чим для мене є ця формула? Вона дисциплінує і вона тебе примушує працювати з твоєю мовою. Тобто ти знаєш, що ти маєш знайти слова, які помістяться за кількістю складів, власне, у цю формулу. Тобто тобі хотілося б сказати так, але ти бачиш, що це слово задовге. І ти міркуєш над тим, яке слово ти можеш, який синонім ти можеш підібрати. Як по-іншому, можливо, змінити порядок рядків, змінити порядок слів з тим, щоб, власне, вписатися в формулу 5-7-5. Я коли там робив цю першу збірку, то я намагався бути таким дуже ретельним з цими складами. Зараз я собі дозволяю вліво-вправо. Ось, але тоді я чомусь так, як кожний неофіт, бо я там кинувся писати це, я вважав, що це треба дуже-дуже пильнувати. Ось, але воно має свій позитив, бо воно, власне, дисциплінує і не дозволяє тобі, не дозволяє бідніти твоїй мові, я би так сказав. Тобто воно працює на те, щоб ти добре володів мовою, краще нею володів і вмів підбирати синоніми, вмів висловлювати почуття, вмів словесно зобразити образ, по-різному зобразити його. На завершення було прохання щось прочитати зі свого.
я вже говорив про те, що ну, деякі речі, які тут є, я би не, можливо, не публікував як хайку, бо тому там 4 роки тому мені здавалося, що це класно. Тепер, там, коли там, прочитав багато і теорії, і прочитав багато хайку, то розумієш, що ну, це, напевно, не зовсім хайку. Але поміж цих є кілька речей, які мені подобаються і досі. Ну, зокрема, пішли за вітром парашутики кульбаб, легка минущість. Понад рікою тиша пахне чебрецем, вдихаю спокій. Минаю хату, де здичілий виноград за вартового. Так, тут проминання є, але не зовсім є ця напруга, але цей хайку мені подобається досі. Від хвиль за хвилю самі лиш клапті піни в розбитих мушлях. Прошу? Можете прочитати, будь ласка, те, що не вважаєте? Те, що не вважає? Те, що тепер вас розчаровує. Сніг на світанку згасив свічки магнолій. Почалась весна. Ну, тобто я би, напевно, не друкував його вже як хайку, але воно мені тоді так зайшло, був такий образ. І пень торішній першому теплу зрадів, погріє шрами. Цей образ мені також дуже, дуже сподобався, тоді я його записав, але ну, можливо, там гуру хайку були би до нього дуже критичними. Ріпак найпершим в богі ниви звеселив, цвіте і світить. Повз відцвітання абрикосів серед місць біжу на метро. Це в Харкові, до речі, було складено цей хайку. Вересовий мед гірчить на піднебінні. Останній взяток. Оцей мені подобається найбільше. Ну, тобто я вважаю, що це все-таки хайку. Двоє крізь туман ведуть під гор бровери. Слів небагато. Я не пам'ятаю, чи я на початку говорив про те, що хайку, чи хокку класично, вони називалися хокку, вони були віршами такими легковажного змісту, такими ну, комедійними, гумористичними, веселими, невибагливими, можна так сказати. І інколи поети, які пишуть в жанрі хайку, вони собі там дозволяють повернутися до, можна сказати, першооснови, першоджерел хайку. Дозволяють собі жарти у жанрі хайку. Я не знаю, як би японці відреагували на цей вірш, я, напевно, їм би його не перекладав. Але в мене склалося, там, 4 роки тому склалося таке. В холодний вечір, друже мій, своє саке не будем гріти. Ну і останній хайку цій збірці. Плинну бесіду вичерпуємо дзбанком питкого вина. Ось, такі були тоді хайку. Зараз трошки інші, але в кожному разі продовжую тоді, коли є натхнення в цьому жанрі, продовжую свої спроби. Ось, радий, що інколи мені вдається. Радий, що можу ділитися цим з людьми, які розуміють цю поезію, чи просто відчувають, бо так не так важливо розуміти. Ось, і не знаю, чи вона вам зайшла, чи ще зайде ця поезія, але
це в будь-якому випадку дуже оригінальний жанр поезії, який знає цілий світ. І сподіваюся, що той час, який ми провели тут разом, так само не був для вас змарнованим. В кожному разі, я дякую вам за зворотній зв'язок, за запитання, за вашу творчість, за те, що ви творили, що ми тут разом якби творили хайку, ділилися своїми образами. Бажаю вам, якщо ви будете колись складати хайку, щоб до вас приходили гарні, красиві образи, і щоб у вас завжди були відповідні слова для того, щоб ці образи словесно зафіксувати. А скажіть, де хайку, за яке ви одержали хайку? З цим хайку там є кілька, якби, але. Ну, перше, офіційно я не маю права його публікувати до моменту, коли буде церемонія вручення нагороди. Вона відбудеться 26 листопада. Тобто я там написав організаторам, я підтвердив, що я не можу його публікувати. Тобто це хайку, це сумне хайку, сумний хайку, який з'явився як реакція на війну. І цей хайку є про будинок, який перестав бути домом, я скажу так. Ось. Це те, що я якби скажу про те, про що він цей хайку. А дослівно його я не маю права публікувати, бо такі вимоги є організаторів конкурсу. Тобто тільки після того моменту, коли вони 26-го відбудеться церемонія нагородження, після того він може бути якби публічно десь якби задекларований, публікований і так далі. Ось, тому така там є умова. А де відбуватиметься це нагородження і як проходить ця церемонія? Вона теж має якусь таку сталу форму? Ну, по-перше, треба бути свідомим, що таких конкурсів їх є в самій Японії десятки. Тобто там те, що я переміг на якомусь одному конкурсі, це не означає там, ну, якоїсь там, це не є рівня якісь там високій літературній премії. Це є речі, які відбуваються в багатьох містах Японії, і багато міст Японії просто вважають це як інструмент, якби, ну, по-перше, просування японської культури, але так само і промоції себе як міста, префектури і так далі. Цей конкурс відбувається в місті Кумамото. Кумамото – це місто на острові Кюсю. Це місто, ну, я ніколи не бував в Японії, але наскільки я розумію, це місто плюс-мінус за розміром схоже зі Львовом, десь 800 тисяч до мільйона. Місто університетське, але відносно молоде, десь 19 століття міські права має. Ось, і там от, власне, є один з цих конкурсів, Кумамото, і там відбуватиметься оця церемонія нагородження. До ковіду переможців конкурсу запрошували на церемонію. Коли почалися ковідні роки, ну і тим більше війна, вони припинили цю практику. І зараз тільки жителі Японії, ті, хто отримали нагороди в японській секції, вони приїжджають на цю церемонію. Натомість іноземні учасники, на жаль, вони не мають такої можливості. Тобто там призи надсилаються якось там поштою. Ось там я відправив якийсь там текст, які вони просили там як промови на цьому заході, якісь там фото. Ось, тому це буде така віртуальна якби присутність на цьому заході. Ось, є конкурси, наприклад, фотохайку. Тобто, так як ми зараз практикувалися, це в місті Мацуяма. Це місто, в якому народився Масаока Сікі. Там є конкурс, щорічний конкурс фотохайку. Як це виглядає? Це виглядає так, що, наприклад, журі конкурсу оголошує тему, наприклад, море. І учасники подають свої фотографії, ну, чи фотографії свої, чи фотографії, які вони мають право публікувати, там, когось своїх знайомих, рідних, не знаю, і хайку з цією фотографією. І оцінюється, власне, пара, тобто фотографія і хайку. Це, якби, одна частина конкурсу, друга частина конкурсу – це хайку до вже готових фотографій, тобто на сайті ви отримуєте там, наприклад, там 5-6 фотографій, і ваше завдання як конкурсанта, якщо ви хочете в цьому взяти участь, створити хайку до конкретного фото. І, власне, оцінюється, тобто в першому випадку оцінюється там
і фото, і хайку, і їхня там якби гармонія. В другому випадку оцінюється, як ви допасували свій хайку до вже їхньої, до їхньої фотографії. Це також такий оригінальний конкурс. Тобто тут не просто оцінюються слова, а тут оцінюється також і зображення. Так званий фото Мацуяма фото хайку контест. Також щорічний конкурс. Ось, і також, ну, він відкритий для всього світу, будь-хто з будь-якої точки земної кулі може брати участь в цьому. Ось такі, такі речі. В місті, звідки родом Басьо, видається кожного року, видається альманах, де входять хайку, які також на конкурсній основі відбираються. Тобто, насправді, цих речей дуже багато, і ну, це просто годі навіть знати в голові, тримати, скільки їх конкурсів тих є, і скільки всіх цих номінацій, і тому подібне. Так що в Японії хайку це річ є надзвичайно розповсюджена. Тобто, хайку там на різного роду монументах, на пам'ятних знаках, але водночас так само на упаковках, там, не знаю, на пляшках з водою, на упаковках з печивом. Тобто діти вчаться складати хайку в школі, і тому хайку дуже повсюдна річ в Японії. Для нас це свого роду екзотика, для них це насправді дуже органічна річ. Якось так. Добре, якщо ви маєте ще якісь запитання, то будь ласка, якщо ні, то я буду завершувати. Ні, а просто цікаво, яку ви маєте освіту і яким чином ви прийшли до тої японської поезії? Я маю освіту педагогічну, тобто я за освітою є вчитель історії. Це моя основна освіта. Прикарпатський університет, те, що раніше було Івано-Франківським пединститутом. Okay. Ось. А як я до цього прийшов, ну, мені важко так зараз прослідкувати цей шлях. Я завжди любив читати і далі люблю, і в якийсь момент, очевидно, я там натрапив на хайку, і десь воно мене зачепило, і потім перейшло вже і в захоплення. Я не знаю, серед українців, наприклад, росіян, то Леон Ізмайлов і Лариса Рубальська, вони скінчили сходознавці, але вони пішли від японської поезії, ви прийшли до. Ну, я зовсім не сходознавець, я зразу про це говорив, тобто я не займався сходом ніколи. Поступити, от вони поступили, дістали ту освіту, певний час попрацювали, а потім пішли. Тому, ну, кожен свій шлях. В українській поезії з тих давніших років, ну, це правда не зовсім хайку, бо там багато, там, по-перше, там порушено правило якби тематики. Марія Ревакович, якщо ви знаєте, учасниця нью-йоркської групи, в неї є така невелика добірка, вона називається «Стилізовані хайку». І це, ну, дуже красиві вірші такого, ну, я би сказав, інтимно-еротичного навіть характеру. Дуже красива поезія, і вона стилізована під хайку. Тобто там є тих три рядки. Ось, але тематично якби це порушення правил жанру, бо хайку не складають на теми кохання. Але з точки зору якості поезії, це дуже, ну, дуже класна і дуже цікава поезія. Знаю, що, не знаю, чи Лукаш складав свої хайку, він перекладав хайку. Лукаш перекладав, перекладає Іван Бондаренко. Ну, це людина, яку я найбільше знаю, в сенсі як автора, і читав. Так само Георгій Турков, здається, також японіст, який перекладав Басьо. Не знаю, чи він має свої власні хайку, чи він тільки займався перекладами. Ну, це так, якщо йде мова про прізвища, хто дотичний в Україні до цього. Не знаю, чи Турков живий ще, Бондаренко так, Лукаш вже ні. Бондаренко так, живий, працює в Київському національному університеті. Ви зараз працюєте? Я працюю в громадській організації, тобто я говорив на початку, що я оці 20-25 років останні я проводжу тренінги, консультую громадські організації. Ні, тут я живу у Львові. Так, я живу у Львові. Так, дякую.